Військова тематика відображається у роботах різних художників. Сьогодні до нашої студії ми запросили автора інсталяції і художника Сергія Барбелу. Дуже дякуємо вам, що ви сьогодні в нашій студії. Добре, пане Сергію, знаєте, та інсталяція, яка вийшла вже зараз, вона багатьох людей взагалі змусила інакше подивитися на, ну, на те, що відбувається. Бо там все ви показали. І той жах, і вогонь, і війна, і все одразу. Так? Але інсталяція, вона лише тоді починає впливати на людину, коли вона має якийсь масштаб, має об'єм, і коли вона працює, так, спрацьовує вже на нашу свідомість і на нашу підсвідомість. Так от, розкажіть, будь ласка, про цю інсталяцію. Почнемо, мабуть, ми з однієї з цієї широкої, великої, так, про яку багато хто зараз говорить, дивляться, так, і вона вже є для загального доступу. На неї можна подивитися. Так? Розкажіть, будь ласка, про неї. Ну, це, власне, як сказати, таке нагадування своєрідне людям про те, що війна все ще триває. А хтось сумнівається? Ну, хтось є такий, що сумнівається, там на вулиці, якби йдеш, вже таке враження, що люди починають забувати про це, що таке у нас відбувається. От. Ну, і про тих, хто покинув, да, свої домівки, хто лишився без них, про тих, хто може повернеться. А може вже і не повернеться, тобто це такі речі. Дуже багато глибокі. Втрат, так, дуже багато. Зараз це такі цифри, які навіть їх ще й не озвучили повністю, тому що ну, просто величезна кількість. І я впевнена, що ну, немає нікого, хто міг би сказати щось інше. Це справді такий біль, який переживає Україна. Ви його показали. Пане Сергію, у вас в цій роботі великий масштаб, так? От якою ви її спочатку намалювали, ну, саму картину, так? І чому ви вирішили потім з неї зробити інсталяцію? Як вона повинна потім бути вже на широкому екрані? Ні, вона, в принципі, як не дуже велика. Так, вона ж дуже велика у вас. Ну, не дуже. Це якби не в дуже. Міському просторі, це якби нормально сприймається. Угу. Вона мала бути взагалі ще більше. Ну, ось дивіться, ми зараз говоримо зараз про картину, цю. Говорите. Так, ми про цю говоримо. А знаєте, вона ж теж військова, звичайно ж. Ну, це що та, що ця. Це називається картина «Бавовна в Севастопольській бухті». А от, це вона написана була за кілька тижнів до того, як там перший раз щось відбулося. Угу. От, а сьогодні, до речі, от, ніби була новина, що сьогодні, да, щось ще там, якби там було з безпілотниками якраз надводними. Так, пророчі роботи у багатьох митців, вони щось, знаєте, як через деякий час або одразу, але якби наперед. Тобто ви це побачили ясно, чітко, і тоді зробили вже інсталяцію. От я про цей масштаб говорила, про розміри цієї роботи. А, ну, це робота там 1,20 на 1,40. Ну, це одна з тих, якби, да, які називають там моїми там пророчими роботами. Їм загалом там близько 5 робіт цих. От, дві вже вдалося реалізувати, на щастя, зібрати кошти і всі 100% віддати на потреби ЗСУ. Там близько 100 тисяч гривень вийшло за дві картини. А хто купує? Кому хотілося б і де поставити ці роботи? Я справді не питаю, хто там поіменно, так, але ось хто може купувати роботи? Ну, це ж колективне таке. Я їх намагався продавати і окремо, якби за одну там якусь велику суму, за донати, і все одно б 100% би пішло на армію. От. Але потім зрозумів, що краще формат лотереї, коли там люди, да, багато людей скидають невелику якусь суму, от, і мають шанс отримати там картину за 200 гривень, грубо кажучи. Яка так, є. Розіграли лот, так можна так, сказати, так? Так? Тобто ось ця картина... Це така відома, да, зараз схема, можна сказати, там в інтернеті, щоб людям якось воно спонукає людей більше донатити, да, що, ну, вони щось отримають. Так. А у вас там, я дивилася, от кольори все одно в будь-яких роботах, але такі, знаєте, живі завжди. І так багато соковиті такі роботи у вас виходять. Це, ну, там вона і військова, так, але вона дуже яскрава в той же час, водночас. А чому так берете? Чому такі кольори? І от я бачила, от та серія також у вас дуже класна, можливо, з неї ви теж продали, так, встигли роботи продати. Ось вони теж такі соковиті дуже. Сині, але синій дуже такий насичений. Ну, яскраві, все-таки з позитивом, да, на перемогу ми дивимось, тому
на тій роботі, що ви показували, там, до речі, якщо так придивитися, теж там величезний, можна побачити наш прапор український, тому... Ну, ми ще, я думаю, ще один раз ми на неї глянемо ще ближче, так, на ту роботу. І ви, можливо, ще розкажете, як вам вдається оживляти її. Бо є художники, які просто пишуть так, а є художники, яким дуже важливо її оживити. От зараз ми зараз бачимо. Це ж комп'ютерні зараз технології. Це ж, ну, звичайно, але це дуже впливає на людину, знаєте, на свідомість і на підсвідомість також. Трошки додає, якби, та живості. Чи буде можливість її показати десь, можливо, на широкій плазмі? Ну, сама картина була на декількох виставках вже зараз. От вона знаходиться в нашому театрально-художньому коледжі, в якому я вчився, там, і там зараз проходить виставка «Залізні митці», от, і запропонували її. Угу. Ми, до речі, зараз бачимо ще одну інсталяцію. Це інсталяція для міста. Так, це так. Саме для інсталяції для тих містян, які, можливо, вже, як то кажуть, розслабилися, так? Це те, про що я казав. І трохи призабули, але, знаєте, ну тут як можна взагалі про це зараз думати? Ну, от я думаю, що так. Просто є якби люди, які думають, що це якось обійде їх стороною, що можна якось пересидіти, просто так, нічого не роблячи, але це не так. Кожен має долучитися до нашої перемоги, щоб вона була найскорішою. У вас тут є такі основні, мабуть, деталі, так, на які краще би звернути зараз увагу, так, подивитися, що там є. Пане Сергію, ви трошки розкажіть, що тут і перевернуті є такі, ну, елементи, і, ну, що там, от що ви вкладали в неї? Ну, це, власне, гнізда, да, це як домівка наша. Тобто, це те, про що я казав з самого початку, і присвячується тим, хто поїхав, хто, ну, як... Хто втратив оті домівки, втратив своє гніздо. Хто поїхав, хто повернеться, хто, може, вже не повернеться, тобто це... І ми бачимо, там ще є також зігнуті деякі елементи. Я просто хотіла спитати, ви спеціально їх там, ну, не знаю, там згинали, розбивали, чи вони такі були? Вже? Ні, вони такі були. Це ж шматки від, ну, снарядів, від вже використані, від, ви просто їх, від урагану. Так, ви так, їх так, просто так. Причепили. А де ви їх знаходили, чи шукали, чи як це взагалі відбулося? Ну, це зараз можна, якби, я не знаю, там знайти де завгодно. Да. Ну, це, власне, МЧСники наші допомогли. Ми хотіли створювати там один проєкт великий з культурною столицею, там з УКФ, але він трошки там не вийшов, і тому якби вони лишилися, і я якось вирішив їх використати трохи по-іншому, ніж ми планували. Угу. Ну, дуже вдало ви, до речі, використали. І ми бачили, що там от у мистецькому провулку люди збираються, дивляться і мають вже свої думки. Чи вам довелося почути, що вони думають про цю роботу та про інші, про ваші? Чесно, я не підслуховував. Ну, вам всіх... так не кажуть? От напряму, що Сергію, я... це сильні роботи, продовжуй, це треба. Кажуть вам так? Кажуть інколи. Ну, я стосовно цієї, я навіть не старався якось там себе... Я хотів просто її зробити, тому що воно якби мені боліло, я хотів зробити, і щоб мене там якби не згадували навіть, там, можливо, просто це загальна така річ. Але все одно, ви як автор несете вже свою відповідальність і за цю роботу також, і тут якби так не було, а все одно люди дивляться, бачать і хочуть дізнатися, хто зробив. Все одно це важливо, так? Авторові теж, можливо, треба, щоб були відгуки, щоб було якесь бачення. Що далі робити? І от я знаю, що ваші роботи вам створювати не так просто. Ну, тобто, коли з вами спілкуюся, я розумію, що ви переносите через себе, пропускаєте багато чого. І ота кожна деталька, вона вартує ваших сил і здоров'я також. Ну, так. Кожен художник справді вкладає, і, знаєте, хтось надихається життям і тим, що є, так, а хтось переживає настільки події, що треба виказати. Так, я зараз життя, так. А от скажіть, зараз тільки військові у вас роботи на воєнну тематику? Чи є якісь ще мирні? Чи є ще роботи про мрію, про щось таке, знаєте, особливе? Ну, зараз такий період, зараз взагалі, якби так, трошки я відійшов, якось нема
такого натхнення, як було, да, там ці перші місяці війни, от, і були, власне, військові роботи. Угу. Зараз трохи так обдумую, да, там те, що в мене є, там задуми якісь, можливо. Тобто будемо рухатись такими маленькими картинами перемогами до нашої великої перемоги. Отак можна все сказати. Одно є, все одно ж є таке бачення написати роботу трохи з іншого погляду, так? Щоб вони у вас завжди, от я скільки не дивлюсь на ті роботи на ваші, навіть якщо там щось горить, палає, і ти бачиш, що ну все, то все то колір видає переможність, чи якусь, знаєте, таке ну надихаючу якусь нотку. Тобто все одно щось можна побачити там і таке от яскраве, гарне, за що можна зачепитися. Тобто це не розруха, це не якийсь біль постійний. Тобто є і ще і те, за що чіпляється око і хоче зупинитися на ньому. Ну, я ж кажу, зарядження на перемогу, роботи дійсно. Вже хочеться яскравих кольорів, там, нашого якогось там феєрверку, да, переможного. Так, а якщо, як ви думаєте, ну у вас же все одно стільки таких пророкуючих робіт, може вже пора написати, як ви думаєте, написати ту переможну роботу, а потім таки і так і станеться, можливо, я як ви думаєте? Не вигадую їх, знаєте, так, це якби приходить щось, да, до мене, якби таке якесь бачення, я роблю. Зараз поки що, якби там, ну, немає такого чіткого якби образу, тому я ж кажу, що я намагаюсь рухатись якби такими маленькими картинами, маленькими перемогами. А маленькі це які у вас зараз йдуть? Ті маленькі роботи? Ні, ну ці роботи, це я так кажу, маленькі, да, насправді вони там розміром там 1.5 на 1.5 метри. Угу. От, але... Але все одно вони є, і вони ще й будуть далі. Так. А з приводу тих людей, які збираються в мистецькому провулку, от як ви думаєте, це саме те місце, де треба було зробити інсталяції? Чи, можливо, ще в інших місцях нашого Дніпра можна ще щось додати? От як ви думаєте, от ви казали, що з МНС у вас також були задуми, і ви ще хотіли зробити. Чи є в планах показати людям з нашого міста? Є в планах, звісно. Взагалі це якби нормальна там європейська практика, якщо б у нас по всьому місту були якісь інсталяції такі цікаві. Угу. І що для цього потрібно? Чи треба долучати інших художників, чи ви тільки можете взятись за це? Це ж робота треба? Там з місцевими жителями, да, там, скажімо, там з міськвладою, там, якщо так в широкому загалі можна сказати. От. А провулок це такий експериментальний майданчик, там, де якби навпаки, якби там спонукає до створення таких речей. Тому, власне, починаємо з нього. А там, якщо дасть Бог, буде можливість. Будемо розширятись на все місто. Так, а як ви думаєте, яких розмірів треба, щоб були інсталяції? От так, щоб вони, наприклад, взагалі впливали на маси, на мешканців, щоб можна було підійти, зупинитися, подумати. Бо у нас в місті, до речі, не так багато всього і є. І дуже б хотілося, щоб були такі місця, де справді людина культурно зможе насититись. Може або відпочити, або набратися чогось, або культурно навіть зрозуміти, що так, ми живемо зараз не в такому, так, в такий складний час, але ми разом, ми єдині, і ми щось створюємо для того, щоб розвиватись. Ну, розмір, я думаю, тут якби не обов'язковий, да? Тобто це можуть бути якісь маленькі речі, але дуже такі щемливі, можуть бути якісь великі, якби це стосовно простору, як воно буде виглядати, якби за це треба якби думати. Ну, і зміст, власне. Зміст – це дуже важливо. Так. Як ви думаєте, який може бути зміст? Це вже, мабуть, останнє буде питання. Якого змісту? Наскільки змістовними повинні бути роботи? І що саме треба зараз людям? Що художники можуть внести? Який вклад вони дають? Ну, знову ж таки, якась от зарядженість, да, на перемогу. І все одно якісь такі речі, які постійно б нагадували нам про наших сусідів, да, які, на жаль, нікуди не дінуться, вони будуть постійно тут з нами, і я впевнений, що різні там диверсії там будуть продовжуватись, і нам просто після перемоги не треба ніякого, знаєте, щоб пішов якийсь відкат, знову там якісь, ну, от люди там, тобто, знову ж таки, на вулицях там якусь російську музику слухають, там ще щось, якби там
цього не треба. Якби треба просто забути, якби відрубати і ніяких стосунків з ними не мати. І повинні бути такі речі, які просто постійно нагадують про ці страшні, да, вбивства, які вони коять. От, і просто не мати ніколи стосунку жодного з цими людьми. І щоб діти не мали, і правнуки, і внуки, і взагалі. Пане Сергію, ну я думаю, що у вас ще будуть інсталяції не одна, і зможете ще їх правильно розмістити в нашому просторі, так, міському, отже, є дуже багато місць, де можна було б це зробити. Будемо сподіватись, будемо чекати від вас робіт, натхнення, звичайно, натхнення і сил, бо кожному митцеві це дуже важливо, щоб були сили і щоб вистачало здоров'я, адже це вимагає таких зусиль і внутрішньої енергії, аби зробити усе вірно і щоб воно дало ще свої позитивні результати. Я вам дуже дякую, Сергій Порбело сьогодні був у нашій студії, художник і автор інсталяції, про які ми з вами сьогодні говорили. Хочеться, щоб у всіх у вас все було добре. Так, наближаємось до перемоги, будемо всі разом, будемо рідними, будемо справді розуміти, що тільки від нашої згуртованості залежить майбутнє нашої України. До побачення.